Четверо людей постраждали у наслідок вибуху побутового газу в одній з двоповерхівок містечка Ірпінь під Києвом. Вибухнуло цієї ночі приблизно о пів на третю. У трьох квартирах повлітали двері та вікна. І як повідомили в службі рятувальників, із будинку евакуювали 27 мешканців. Двоє постраждалих зараз у лікарні з сильними опіками. Ще двох після надання медичної допомоги виписали. На місці зараз працюють рятувальники, експерти та слідчі.